В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Зі мною в парі Тетяна Миснюкова. Добрий вечір. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. На початку коротко про головні теми випуску. Стосовно відселення жителів трьох корпусів на вулиці Заводській ведуться перемови. Поліція встановлює обставини загибелі голови селищної ради у Березнегуватському районі. Команда тренера Сергія Шищенка готується до другої частини сезону. Сьогодні на стадіоні у парку «Перемога» відбулося відкрите тренування муніципального футбольного клубу «Миколаїв». Ведуться перемови з потенційним інвестором стосовно відселення жителів трьох корпусів на вулиці Заводській. Про це повідомив миколаївський міський голова Олександр Сінкевич сьогодні на другому пленарному засіданні 51-ї сесії міської ради. Заводська, 35. Три корпуси, зареєстровані за цією адресою, розташовані між портом, залізною дорогою, силосами та перевантажувальними потужностями. Наші требування, якби, дуже прості. Наші вимоги прості, але насправді дуже складні. Нам треба вирішити питання з відселенням жителів трьох будинків у нашому дворі. І як би затягується дуже цей процес. Ми намагаємось зрозуміти, в чому справа. Люди вже не перший рік скаржаться на гуркіт, шум, пил від роботи прилеглих підприємств, а також на зведення нових об'єктів. На сесії представнику ініціативної групи надали слово. Ми звернулись до архітектора дати чітке формулювання стосовно наших будинків. В протоколі номер 101 від 16 січня цього року відзначено першим пунктом відселення місцевих жителів Заводської, 35. Ми звернулися на виконком з проблемою, що влада міста виділяє землю для будівництва об'єктів біля наших будинків, порушуючи наші права. Йдеться про відселення з 44 квартир. Житлові будинки розташовані між 7 і 9 причалами, які належать адміністрації морських портів України. На цьому місці планували звести ще 8-й, але для цього у детальному плані території ця ділянка має бути в статусі не житлової, а індустріальної. Я, знаючи про ситуацію, яка вже 2 роки в нас точиться навколо Заводської, 35, запропонував їм, що ми погодимо на виконкомі цей детальний план територій за умови, якщо вони його розроблять не лише для себе, для свого портової зони, а також заберуть під цей детальний план території і профінансують щодо всієї ділянки, яка включає оті будинки Заводський, 35, включаючи деякі корпуси. На переселення людей за рахунок міського бюджету немає ані законних підстав, ані коштів, говорить міський голова Олександр Сянкевич. Існує 2 варіанти вирішення проблеми – інвестиційний конкурс та аукціон, пояснив він. Неподалік корпусів знаходиться дитячий садок, який планують передати на баланс міста. Цей дошкільний навчальний заклад не функціонує 15 років. Колись тут виховували дітей робітників порту. В міській раді в цій земельній ділянці вбачають додаткову зацікавленість для потенційних інвесторів. Сам потенційний інвестор зацікавлений в тому, щоб той старий дитячий садок, який знаходиться в тій території, який не експлуатується і який належить Державній продовольчій зерновій компанії України, надалі ДПЗКУ, передати у власність міста Миколаєва. Після організації цієї земельної ділянки ми надаємо її КП «Капітальне будівництво», організовуємо конкурс інвестиційний з однією умовою – передача цієї ділянки за умови відселення жителів цих будинків переліком квартир і площ. Третє пленарне засідання 51-ї чергової сесії міської ради відбудеться наступного тижня. Жителів вулиці Заводської запросили на неї, щоб доповісти, як представники Державної продовольчо-зернової компанії відреагували на звернення міської влади щодо передачі дитячого садку на баланс міста. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Також депутати проголосували за розірвання договору оренди земельної ділянки на Херсонському шосе. Цей проект рішення потрапив до порядку денного сесії з ініціативи жителів Інгульського району. Люди стверджують, що цей сквер – єдина рекреаційна зона на Херсонському шосе.
балансоутримувач, трохи більше гектару зеленої зони – адміністрація Інгульського району. Ініціативна група жителів Інгульського району своїми силами приводила до ладу територію скверу. Тут встановили урни, декілька лавок, викосили траву та сухі чагарники. Попередньо проєкт рішення пройшов земельну комісію, де голови фракції одностайно його підтримали. Депутатський корпус підтримав розірвання договору оренди з другої спроби. В першому голосуванні не вистачило одного голосу. Після голосування у деяких депутатів виникли сумніви щодо законності прийняття такого рішення. Як то кажуть, таке прилічне, що там. Ну, коротше, ми, за що, як то кажуть, за що боролись, на то і напоролись. Ну, всі вимагали, депутати, активісти, представники громадськості, сформувати цей проєкт рішення, винести його на цю сесію, винесли, проголосували. Тепер запитання йдуть, чи потрібно було голосувати. Вже рішення прийнято. Ну, в суді, значить, будемо оскаржувати в суді. Що робити? Олександр Сінкевич дав протокольне доручення юридичному департаменту перевірити проєкт рішення на легітимність голосування. На Миколаївщині у результаті пожежі у селі Шевченкове у житловому будинку загинув 4-річний хлопчик. На місце виклику першими прибула 16-та державна пожежно-рятувальна частина головного управління Державної служби з надзвичайної ситуації України у Миколаївській області. Під час розвідки в задимленому приміщенні рятувальники виявили 4-річного непритомного хлопчика та винесли на вулицю. Бригада швидкої медичної допомоги терміново надала необхідну першу допомогу. Врятувати життя дитині не вдалося. Пожежу на площі 70 метрів квадратних ліквідовано. Поліція встановлює обставини загибелі голови селищної ради у Березнегуватському районі, коментує речниця Національної поліції Світлана Тараненко. 20 березня до поліції надійшло повідомлення про те, що поблизу селища міського типу Березнегувате на узбіччі дороги виявлено перевернутий автомобіль «Шевролет», в якому знаходився водій з вогнепальним пораненням в області грудної клітини та наявна загиблому помпова рушниця. На місце події прибула слідчо-оперативна група відділу поліції, де наразі проводяться слідчі дії та встановлюються всі обставини події. Поліцейські встановили особу загиблого, яким виявився 55-річний місцевий мешканець, а саме голова селищної ради Березнегуватського району. Тіло загиблого направлено на судово-медичну експертизу. Встановлюються всі обставини та вирішується питання щодо надання кваліфікації події. Поліцейські розшукали 3 молодиків, які причетні до побиття 18-річного миколаївця. Оперативники Центрального відділу поліції проаналізували відеозаписи з усіх розташованих поблизу місця скоєння злочину камер відеоспостереження. Завдяки чому вдалося встановити маршрут пересування підозрюваних, їхнє місце знаходження та особи. 19 березня усі троє були доставлені до відділку. Як з'ясувалося, молодики 17, 18, 19 років є учнями коледжу та мешканцями різних районів Миколаївської області. Тієї ночі між ними та потерпілим, який був з другом, виник конфлікт. Під час бійки постраждалому були завдані тяжкі тілесні ушкодження, а його товаришеві – незначні. Нагадаємо, 17 березня близько 5 ранку непритомного хлопця забрала швидка від торговельно-розважального закладу, розташованого на перетині проспекту Центрального та вулиці Садової. Медики діагностували у потерпілого тяжкі тілесні ушкодження. З 1 квітня оплата за червоний список пацієнтам, які не заключили декларації, здійснюватиметься не буде. Про це повідомила Уляна Супрун, виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я України. Це є ті пацієнти, які ще не підписали декларацію із сімейним лікарем. Як є невідкладний стан, всі лікарі відповідальні, щоб надавати допомогу. Пацієнти можуть на невідкладний стан. Але як це вже є щось, ну, таке звичайне, то вони мають знайти свого лікаря і підписати декларацію зі своїм лікарем, бо вони мають отримувати допомогу від свого лікаря. То це є дуже важливо, щоб вже підходили до цього. Лікарі переконували пацієнтів, які приходять до них, а пацієнти самі обрали своїх лікарів, щоб ті лікарі отримували кошти за лікування пацієнтів.
На сьогоднішній день у Миколаївській області підписали 702 958 декларацій. На сайті Національної служби здоров'я України можна перевірити, з якими лікарями ще можна укласти договір. Сьогодні в рамках літературного циклу «Народжене в Прибужі. Слово» в обласній бібліотеці для юнацтва авторка Тетяна Купрієвич презентувала свою збірку «Намалюй словами». Розповіла, в збірці понад 30 віршів та проза. Більша частина написана минулого року. Книга «Нарисую словами» посвящена темі. Книга «Намалюй словами» присвячена темі близької для кожної людини, темі кохання. На вулиці зараз весна і вірші в цій збірці всі про весну, кохання. Кохання до навколишнього середовища, до нашого міста, до природи, до своїх рідних, комусь конкретному. Назва народилася завдяки віршу, котрий є у цій книзі. Він називається «Намалюй словами». Я тебе нарисую словами, а в глазах море щастя. Любви. Весь блокнот іспішу вдруг стихами, і вони будуть всі лише твої. Чуть добавлю в мелодію нежність, як я знаю, в тебе є сейчас. І ще океану безбрежність. Там споють нинче вітер за нас. Ірина Ярошевська – ілюстраторка книги. Говорить, познайомилася із Тетяною Купрієвич на своїй роботі в бібліотеці імені Шури Кобера та Віті Хоменка. Тоді показала свої роботи. Через деякий час дізналась, що авторка використає 4 ілюстрації для своєї книги. Коли Таня мені пропонувала... Коли Тетяна мені запропонувала бути її ілюстратором, мої малюнки, я спочатку розгубилася. Не могла зрозуміти, про що йде мова, тому що я аматор. У мене немає спеціальної художньої освіти. Так, я малюю з дитинства, дивлячись на настрій. Це моє хобі. Я людина творча. Надихнула мене якась тема, якась зустріч, і тут я щось почала малювати. Мене надихають люди і природа, квіти, небо. Тобто у мене малюнки дуже прості, йдуть від серця. На презентацію книги прийшла Тетяна Мокшина. Про захід дізналась від своєї подруги. Звісно, я читала Таніні тексти, Таніні стихи. Звісно, я читала тексти Тетяни, вірші. Вони дуже світлі, дуже добрі, десь, можливо, наївні. Але вони несуть ось таке сонячне світло, таке добро. Несуть, напевно, таку гармонію в душі, якийсь спокій і дарують лише позитивні емоції. Мені подобаються вірші, котрі Тетяна присвятила своєму синові Ромі. Я, на жаль, не зможу конкретизувати, він не один, і ось вони мені дуже подобаються, тому що вони пронизані материнським коханням і якоюсь особливою енергетикою. На презентацію також прийшли понад 30 учнів Миколаївського політехнічного коледжу. Серед них 15-річний Максим Канчуга. Говорить, вірші авторки сподобались. Вона читала вірш про... любов, про кохання, про природу. Вірші справді гарні. Вона казала, що вона бере приклад з видатних письменниць, Лесі Українки, там, і в неї гарно це виходить. Зустріч цікава тим, що я дізнався, що є така поетеса, я її раніше не знав. Ми беремо приклад, що от вона з 8 років пише вірші, її мати навчила в 4 роки вже читати. Ми з цього всього беремо приклад. В майбутньому ми будемо батьки. І теж, мабуть, хочемо, щоб наші діти гарно вчилися, могли читати і навіть творили, писали всякі там вірші. Книга «Намалюй словами» вийшла тиражем 70 примірників. Їх подарують бібліотека міста та області. Євгенія Голубова, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні на стадіоні у парку «Перемога» відбулось відкрите тренування муніципального футбольного клубу «Миколаїв». Як команда Сергія Шищенка готується до другої частини сезону, дізнавались кореспонденти Суспільного. Поехали!
Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» завершив підготовку до весняної частини чемпіонату України серед команд першої ліги. Головний тренер команди Сергій Шищенко говорить, збори у Туреччині вийшли продуктивними та позитивно вплинули на ігрові кондиції футболістів. Не дуже хорошо у нас пройшли збори в Турції. Дуже добре в нас пройшли збори у Туреччині, і погода дозволяла, і ті умови, які були сприятливими для того, щоб відбувалися якісні тренування. І те, що ми замислили, ми все виконали. Нам не заважала ані непогода, яка заважала іншим командам, які були до нас. Там сильні дощі, зливи були в Туреччині. Тому там і матчі відкладалися, переносилися, і тренувальний процес збивався. У нас всього цього не було. У нас були дуже гарні умови для підготовки, і команда в хороших кондиціях. Сергій Шищенко каже, змінив підхід до тренувального процесу, аби досягти балансу між оборонними та атакувальними діями. У кожного тренера свій підхід, свої требування. І тому у мене одні требування. У кожного тренера свій підхід, свої вимоги. Тому у мене одні вимоги, у Руслана Забранського були інші вимоги. Ті вимоги, які у мене, я вважаю, вони відрізняються від тих, які були раніше. І я розмовляв з гравцями, і вони дуже багато працюють тактично. Дуже багато працюємо як над обороною, так і над атакувальними діями. Тобто ми розділяємо це все. Працює атака окремо, оборона окремо. Дуже багато тактичних занять. Потім все це об'єднуємо, і вже кожен гравець розуміє, що він робить на футбольному полі в тій чи іншій ситуації. Через реконструкцію центрального міського стадіону кілька домашніх матчів другої частини чемпіонату «Корабели» прийматимуть суперників на полі у парку «Перемога», газон якого штучний. Для гравців збільшується ризик отримання травм. Головний тренер Сергій Шищенко та голова наглядової ради клубу говорять, це дійсно проблема. Однак іншого виходу з ситуації не існує. Я не бачу там проблем якихось, що якийсь буде дискомфорт у нас. Я не бачу там проблем якихось, що буде якийсь дискомфорт у нас. Зрозуміло, що інший відскок, звісно, що зовсім по-іншому м'яч ходить і так далі. Є нюанси, які так можуть вплинути на якісь моменти. Але ми повинні все одно виходити та виконувати свою професійну роботу. Чи то буде синтетика, чи то буде земля. Ми вимушені тут були вийти з пропозицією на федерацію, на руководство. Ми вимушені тут були вийти з пропозицією на керівництво професійної футбольної ліги з проханням, щоб нам на початку чемпіонату дозволили 3-4 гри грати тут. Надалі ми плануємо грати на тренувальному полі, котре збудували. Філософія побудови цього поля полягала в тому, що на період реконструкції центрального поля міста Миколаєва ми на ньому гратимемо. Тому там є табло, тому там є трибуни, тобто воно зроблено за типом стадіону. Після 15 зіграних турів «Корабели» мають 21 очко та посідають 8-му позицію. Завдання перед командою залишилось незмінним. Задача була озвучена і перед початком чемпіонату, і зараз. У нас задача 5-6 місце. Нікуди не зникає ця задача. І, зрозуміло, у нас завдання зробити колектив, зробити команду, і потім вже з наступного сезону, щоб наша команда потрапляла до числа тих команд, котрі претендуватимуть на прем'єр-лігу. Тренування тривало 1.5 години. Вже цієї п'ятниці Миколаїв прийматиме свого сусіда за турнірною таблицею «Інгулець». Поки команда з Кіровоградщини випереджає «Корабелів» на 1 очко. Гра розпочнеться о 14-й годині. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому я з вами прощаюсь, бажаю вам мирного вечора, побачимось!